для супервлюбленных, потому что 14 февраля выпускается множество поздравительных открыток именно тех валентинок, о которых сейчас была эта песня. Они бывают как и простые, так и целые произведения искусства. А в старину вот эти вот произведения искусства, они даже украшались золотом, кружевами, и, ну, вот такие вот, да. Не просто, да, вот такие вот были рыцари, они не вырезали сейчас и не покупали в ларьках, они туда золотом начиняли и дарили, вот так. Ну, а італійці вважають своїм обов'язком дарувати в цей день своїм коханим усілякі ласощі. Цей день в Італії так і називається «Солодкий день». В Японии. Пошли куда далее. Ну, это японцы, конечно. Ой, они винахідники. Нет, они не придумали какую-то компьютерную валентинку, а они проводят конкурс на самое громкое, знаешь что? Любовное послание. Вот, юноши и девушки поднимаются на сцену и по очереди кричат, прямо орут изо всех сил. Вот, ну, все, что хотят своему любимому. Там, и победитель. Ну, я маю надію, що щось приємне кричать. Ні, я... Типу, я тебе люблю. Ні, ну пускай це буде «я тебе люблю», але я можу тільки зараз представити мислено, як це буде звучати на японському і з яким-то диким криком. Да? Да-да. Ну, це щось із Німеччини, ти знаєш. Ні, ну у них от «хаджиме», якісь от такі от, ну не знаю, от кажуть, що українська мова наспівочіша і має якісь там перші чи другі місця. От як звучить? Я тебе кохаю. Тому кохайтеся, так. Кохайте, будьте коханими. Ну, англійці посилають любовні послання для своїх тварин, особливо собакам і коням. Ну, звісно, ви ж знаєте, що маленькі тваринки, наші чотирилапі друзі, це члени нашої родини. Тому я знаю, що на різні свята ми даруємо їм подарунки. І на Новий рік, і на 8 березня. Друзі. Ну, в залежності від статі. Чотирилапі, ну, друзі. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати свого чотирилапого друга Стьопку. З Днем Святого Валентина, як в Англії. У них теж є наречена? Ну, звісно, звісно. Повезло Стьопці. Ага, повезло і американцям, більше, друзі. Більше, мені. Повезло американцям. Давай. Я думаю, Стьопка тебя розбудить как-нибудь раннім утром, щоб ти з ним погуляла і куди-то тебе так і заведет. Друзья, повезло, конечно же, американцам, потому что в Америке в эти дни, ну, продается, представьте себе, 108 миллионов цветов роз. И в основном это красные розы. А на конфеты в эти дни, представляете, я не знаю, это много или мало, но в Америке на конфеты в эти дни тратят 692 миллиона долларов. Ну, відносно твоей зарплаты, это дуже багато. Я тебе скажу, этот праздник, наверное, в Америке нужно переименовать не День Святого Валентина, а День Святого Цветочника и День Святого этого, шоколадоварения. Я думаю, для Кит-Карок это как Новый рік для Деда Мороза. Это их профессиональный день. Та в Украине, в принципе, також сьогодні будуть аншлаги. Тож і ви, чоловіки, не скупіться робити дамам достойні подарунки. Ну, а ми дали змогу закоханим ще раз похизуватися своїм коханням. Всі охочі взяли участь у фотоконкурсі «Веселе кохання». Протягом 2 тижнів вони надсилали свої фотографії у групу зі своєю другою половинкою і вигравали. Переможці ж були визначені шляхом відкритого голосування. І що нас з Романом порадувало, коли ми задумали цей конкурс, ми навіть не здогадувалися, що буде такий ажіотаж. Адже взяли участь у конкурсу 32 закохані пари, які у сумі заробили лайків більше 3000. Це, мабуть, вдвоє більше учасників, ніж в нашій групі. Тому спасибі вам величезне за вашу небайдужість і за ваше таке от веселе кохання. Зараз у нас є унікальна можливість переглянути фото всіх наших учасників. Тому дивимось. День святого Валентина, в середині февраля, і сердечки на открытку свой находят адреса. Обнимаю и знаю.
святого Валентина, в середине февраля, и сердечки на открытках свой находят адреса. Ти то, о чому я говорив, даже у собачок є любов. От, бачиш, я ж тобі казала, це наречена мого Степана. Красуня така. Але, на жаль, він набрав дуже мало лайків. Ну як мало? Небагато, не мало, 13. Ну, вона йому налайкала. Налайкала. Мабуть, їхні друзі лайкали. Але ми визначили трьох переможців. Отож, третє місце. Третє місце Альона Яковлєва і Сергій. 246 лайків. Отак. Друге місце – Андрій та Віолета Шевченки. 718 лайків. Я знаю, що у нас є фотографії наших переможців. Давайте їх також показувати. Я думаю, що вони зараз сидять біля екранів своїх телевізорів, бачать себе, їм надзвичайно приємно. Так, це перескочили трошки. Давайте потримаємо ж інтригу, шановні режисери. Ну, все-таки, да, это вот... Це в нас Альона Яковлєва та Сергій. 246 голосів. Це наше третє місце. Так, друге місце Андрій та Віолета Шевченки. 718 голосів. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Ось цього вони, бачите, які веселі, щасливі, закохані, як і мають бути. Ну і нарешті, перше місце. Перше місце. Ну, ми не маємо права міняти, так як підписано, так і говоримо. Тома Куртя і коханий Артем. 825 лайків. Отака, отаке, бачите, веселе. Кохання, безтурботне навіть, таке морське. Я не знаю, от, хто там третій і чому він валяється. У нас є можливість у них просто запитати. Давайте зустрічати наші гості. Вони сьогодні у студії, як і обіцяли, переможці нашого фотоконкурсу. Я вам представляю ваше місце. Диван для закоханих, така диванна зона сьогодні у нас працює. Доброго вам ранку. Нам нікуди без третього. Вже звикли, я бачу. Ну, розповідайте, як же ви вирішили взяти участь у конкурсі? Просто увидели конкурс, думаю, почему бы не послать свою фотографию. Правда, было сложно выбрать какую, потому что у нас фотографий мало общих. Але чому там є третій, власне? Хто це? Это наша основа. Это человек, без которого мы бы не победили. Это изюминка наша. Это ваш продюсер, я понял. Типа того, да. Він вас познайомив, чи як взагалі от відбувалося ваше знайомство? Ну, очень долго, конечно, у этого парня, его зовут Александр, есть девушка, да, которая, они встречаются, уже жена, кстати, да, и нас ждет двух прекрасных малышей от этого продюсера нашего. Да. И вот они надоумились нас познакомить все-таки. И пытались несколько раз... Вы впирались, это как? Я. Да, это вот Тамара расскажет поподробнее об этом. Чему впиралась? Она просто не знала, насколько я хорош. Молодец, какой скромный. Мужская скромность, она безгранична. Интригу держала, вот, а потом нас, скажем так, обманом все-таки познакомили, так случайно. Так. Против вашей любви? Нет, я просто была неожиданно. Так. Зашел, и все, любовь с первого взгляда. Серьезно, можно назвать ваши стосунки любовью с первого погляда? Да, только с перерывом 4 месяца. Да. От увиділа, пройшов перерив 4 місяці і все, любов з першого взгляду. Зрозуміли, що без теми більше не можна. Да. Ну, перший взгляд же ж можна обдумати ще. Ну, так от думала, що... Посиділа, порозмислила, пороскинула, ага, 4 місяці пройшло. Точно це перший? Ні, да. Ну, нас познайомили, от этот перший взгляд, і потім, дело в тому, що Артем практично одразу уїхав. І от сижу я, дівиться в окна. Сидить дівиться в окна і чекає, коли ж вернеться. От вернувся, і от до сих пор місце. Ну, тепер ви разом? Скільки ви вже разом? Ну, 3 роки можна ще. Ну, 3 роки. Це вже... Ні, хотів сказати срок, але це вже, да, вже щось о чому-то говорить. Ребят, ну, скажіть, пройшов вже от конфетно-букетний? Блін, не люблю його. Сочетання от це, ну, правда, ну, тому що як-то говориться, от тобі класно, а от тобі все, вийшли заміж, поженились, все, пройшло. У нас його не було, у нас не було конфетно-букетного періоду, у нас постійно шоколадний. Просто основное меню Томы – это шоколадка. Я не вижу по Томе, я не верю вам, Артём. Каждый день по плиточке.
Я люблю, да. Це лише для здоров'я і для фігури. Ну, а вже вот все-таки 3 года, это уже о чем-то говорит, ну, извините меня, да? Есть уже какие-то понятия о том, что, да, вот в этом я уже ее знаю, да, а вот я уже знаю, как ему она угодить. Она как бы вчинила. Да, вот есть вот что-то уже наработки, и зная какие-то повадки и какие-то устои своей половины, вот. Есть такое или нет? Да. Вы учили друг друга? Я практически всегда права. Вот це заява, бачите? А все знаєте чому? Тому що у вас то. Артем, бач, нічого не відповів. Він не проти. Я промовчу. Отак вони розподілили ролі. Тома завжди права, він завжди мовчить. Що промовчати, а зробити по-своєму. А Томі зробили комплімент, у нього замечательна шея. Крутіть її, Тома, пожалуйста, вопросов нет. Ну, вже призвичайлися один до одного, вже куштували якісь страви, які готує Тамара? Ну, безусловно, я живу на них, можна сказати. Ага. Вже набрали пару кілограмів. Три года, да, нікуди не хожу, тому що ну, не за чим, прекрасно все вона вміє готувати. Ну, є ваша тепер вже улюблена страва від Тамари для вас? Ну, улюблена страва від Тамари, ну, безусловно, вона стейки готувить. Вкусно. Ну сьогодні на сніданок що приготувала? Чим балувала? Чи ви? Меня балували. Да. Пришлося. Нет, шоколадка кофе с утра. Холодильник. С утра практически не едим ничего. У нас утро начинается с кофе. Ну и безусловно с шоколадки для того. Ну, не без цього. Це вже така хороша традиція у вашій, ну, не знаю, у вашій парі, це ще не сім'я, але, мабуть, є якісь плани на майбутнє, на подружнє. Ну, безусловно, так. Якщо ми 3 роки вже якби зустрічаємося, то предпосилки є для цього. Жодного разу не пожалкували, не розчарувалися один в одному. Бо розуміємо, ситуація різна. Кожен день жалею, ви знаєте, кожен день жалею, що не зустрітив вже раніше. О, я вже злякалася. Вот сказав, у мене аж мурашки по тілу. Круто, да, ведь правда? Ні, ну, Артем, ну, все равно, я не поверю, но все равно какие-то есть. Вот баби, вот они, вот она сказала что-то. Ну, я не буду...